Колян, ты еще не собрался? У нас соревнование через час. Что ты делаешь? Играю. Зачем ты играешь на соревнование через час, Колян, на трейлер? Я хочу выиграть у этого коптера, чтобы снять свой заезд. Коптера хочешь выиграть? Да, вот этого. А почему не купить, а выиграть? Ну, на ранбокс дешевше. Дешевле получается? Да. За 500 рублей можно выиграть коптер? Да. Ты гонишь, ну давай-ка. Попробуй. Открывай. О-о-о-о. Сейчас будет. Все, мы выиграли коптер. Еще хочу. Колян, тебе же есть уже 18 лет, да? Насколько я помню. Да, есть. Потому что можно играть только с 18. Продать можно его за сколько? За 5000 рублей. Что? Ты его выиграл за 500 рублей, да! Можешь продать за 5000 рублей? Ну хорошо, тогда погнали. Погнали. Вставай, пошли. Не, я еще одну. Пошли, говорю, пошли, Колян. А еще одну. Потом поиграешь, пошли. Пошли, все равно не через час. Коля, блин, хватит ныть, пошли. Нет, я еще одну. Колян, нет, серьезно, встань и идем, блин. Что еще? Ранбокс. В любой из коробочек вы можете открыть ценные призы. Даже могут выпасть такие, как iPhone X. PS4 Pro, MacBook Air. У Runbox огромное количество положительных отзывов и быстрая доставка. А самое главное, в онлайн-режиме можно отследить реальных победителей и реальных отзывов. Каждому подписчику с канала Мишаня Огородник Runbox дает подарочный промокод. Промокод Брутал. При его активации вы получите 50 рублей на свой счет. Переходи и выигрывай по ссылке в описании. Давай, Ларик, молодец. Ты точно поплывешь? Да. I broke my back. I broke my back. Spinal. Красава! Че улыбаетесь? Я не намахаю. Че улыбаетесь? Почти! Почти! Просто прыгнул с трансферки. Опа-на! Ага. I broke my back. Ай,
Иди, хорош! О! Бешеный! Давайте після вручення призів ще покатаємося на відео, мало відео зняли. Так, я хочу подякувати за призи команді King Streetwear. Та, магазин Бумеранг, який знаходиться біля Сієсти. Там самий крутий магаз в Рівному, купляйте запчасті. Є! Це наш просто якийсь чувак в контакті написав, надо їй покришки і гріпси, подари комусь. Дякую цим чуваку. І ще Freak Days. Я просто забутився, Freak Days. Нормально. Так, і в нас всього було 5 аматорів, і я вирішив всім подарувати призи за те, що ви старались. Єгор поважає аматорів. Давай хватить питатись. Єгор молодець, але почекай. П'яте місце Артем Терещенко. Єр! Держи, Артем, п'яте місце молодець. Сидорук Артем, четвертий. Єр! Єр! Народ, ви, блін, якийсь тупак. Я б щас батю курсу. Ну, блін, мало людей, але ми маємо хлопець, як 200 чоловік, 300. Це ж ровно, ви чо, ровно? Самий голос столиця Оберта. Ви з Рівного тут, кришка підписчика мого з YouTube-каналу. Забирай покришку. Я його не порву. Не порвеш? Маєш порвати. Я його не порву, ні. Візьми кришку. Третє місце – Калян. Калян, братан! Калян, братан! Я хочу поздравить Каляна с первым посещением карьеры вчера. Он сильно устал, плакал, но он справился с этой ситуацией. Он доехал домой, в 11 часов вечера попал домой и еще сумел участвовать в этих соревнованиях. Респект, Калян. Даже при том, что его Бодя пихнул сегодня в устье, он весь промок и порезал руку, он все равно участвовал. Давайте похлопаем. Калян выиграл футболку от Freak Days и пенал от King Streetwear. Поклонен. Калян, держи, поздравляю. Друге місце посів Терманюк Ярик. Ярик, бачок! Ярик! Бачок посів. Ярик выиграл пенал от King Streetwear и футболку от Freak Days. Молодец, Ярик. Женя Овчарук. Женя! Десятилетний шредер, которому 11 лет, выиграл футболку. Давай опять, Женя. Тому, кто построил трейлер. И футболку, пенал, покрышку выбирай, которую ты хочешь. Три подарка, Женя. Больше всего получил. Молодец, поздравляю. Круто прыгаешь. Давайте похлопаем за первое место. Молодцы, пацаны! Подрастающее поколение, которое через 5 лет будет разрывать город Ровно, да? Вау! Ну, давай, дальше профессионалы! Четвертое место, место посев Кузьмич Егор! Ю-ху! Давай, 5. Егор навалив трюків, але у нас контест трошки на техніку. По амплітуді. По амплітуді він зайняв четверте місце. Стай, Егор, ми... Третє місце зайняв Саня Овчарук. Давайте підтримаємо! Народ, хлопайте сильніше, це ж професіонали все-таки. Ті, хто будуть вчити цих аматорів кататися далі. Благодаря яким наш город буде прогресувати. Друге місце. Подарок. А, стоп, да, подарок. Подарок. Юля, вручай за третє місце. Вот там вот три камера, це дуже крутий подарок, тому що я цілий місяць кожен день клеюсь, у мене на неї нет денег. Саня, молодец. Поздравляю. Держи в руках, сейчас немножко поменяется ситуация. Твое место. Бондарчук Богдан. Бодя. Бумеранг подарил оба синглс-трек, а King Streetwear подогнали крутые шорты. Бодя будет на Zed Games на пляже, теперь в шортах крутых от King. Не едет Бодя на Zed Games, будет здесь в Ровном. И первое место занимает кто-то, непонятно кто. Миша Огородник! Я
Вау, я зайняв перше місце. Я хочу подякувати дуже, дуже всім тим, хто прийшли сюди і приймали участь. Я не можу забирати призив дітей, тому що я катаюсь трошки довше. Я будував ці всі трейли для вас, і тому я своє перше місце віддаю Богдану Федорчуку! Терорісти win! Привітаємо! Друге місце займає Овчарук Саша! І третє місце Кузьміч Єгор! Привітаємо учасників! Тепер віддавай свої призи Сані. Саня, віддавай Єгору. А Боді, ти забирай кофту King Streetwear і подсідел. Стоп, кофту. Держи, а то ти... І подсідел. Кофта King і подсідел. Боді, Боді, молодець. Абсолютно всі учасники отримали подарки. Це дуже круто. Кому наклеїчки? Дякую за перегляд! І вчіть їх кататися нормально тут. Тепер катаємося і все. Дякую всім, що прийшли на цей тест. Дякую, Мішані. Все. Суддям не подякували. Судді Рома Казачук, який лучший мій друг, найкращий, який приїхав з Ізраїля, 3 роки там працював. І тепер готовий будувати поролонку зі мною і прогресувати. Давай, ребят. Ромі, похлопаємо Ромі! Валіку Підобном, який не тільки був спонсором, а ще й суддєю. І третій суддя, хто в нас був, пацани? А, во, Юра Романюк. Юра, дякую за те, що посадив контест. Все, давайте кататься, народ. Спасибо всем. Давайте сфоткаемся все вот здесь. Пожалуйста, соберитесь все. У меня горло болит. Народ, встаньте. Никто не вдячный за то, что я организовал контест. Вы даже не хотите сфоткаться, вы меня не слушаете, разбеглись. Все, я иду домой. Вам пофиг, да? Зберетесь тут или нет? Встаньте все біля трампліна, мы сфоткаться хотим и снять видео. Давай, Ларик, молодец. А що, музику вже вкладають чи що? Вони вже пакуються. I broke my back. Spinal. Ох, бля. Ось покинуло. Йо, бля, може бути? Треба швидше, бо зараз буде. Давай, Лай, давай. Ты точно поплывешь? Ну давай. Что ты хочешь делать, Ларик? Я, бля, хочу поплыть. Хуя, поплыву. Разбудь такие муж. Давай. Куда? Давай стой, Ларик. Ебать! Ебать!
Давай плыви, ти вже намочився. На живот лягай. Блядь, за груз. Отпихайся. Ой, блядь. І телефон вийде. Приїдь туди і все. Для побочку. Пісок. Диви, який прикольний пісок. Блядь, ти що йоба, я там махав купу, блядь, все запуталося. Блядь, ти що йоба. Та ж ти стоїш на молі, ти дарова глибину, йди туди. Блядь, мені там стрьомно, що якась хуйня. Давай, нічого там нема, давай. Саме стрьомно, що це намочиться в цій воді, ти вже це зробив. Та вже попив. Ну давай, так, давай. От пихнись нормально. Бля, кана. Ляж на живот. На глибину вийди, Ларі. На глибину бо ти, ну була, чекай. Та не війди, Ларі. О, давай далі. Ларік, давай на глибину йде то знімати. На глибину! Все згодно, бля! Все, йдемо відсюди. Йдемо, неінтересно. Йдемо. Він боїться. Він не вміє плавати, да, походу? Ларік, забери бутилку. Забери, кажу. Сука, зі мною втікає, що все... ...і то, що ти її втопив. Ларік, забирай! Забирай, зараз заберу, блядь. Там нахуй було тако, блядь. Та нам похуй, ти забирай. Ми пиздуй! Блядь, як мені забрати, там мут пиздець? А я ходу, треба не дати її, Ларік. Ти не втопишся, блядь. Ти так, Ларік. Ти ж плавати вмієш. Кінь цього мало. Кидай, давай, Калян. Колян, кидай! Кидаю. Тільки не вдарю. Да. Сильніший за Коля. Надо пихати, Коля. Ларік, піди, пожалуйста, забери нашу бочку. Ти весь намок. Мішаль, ти мені її подарили. Я кудочку, давай. Вован, що він буде тут взагалі? Він дурний, він дурний. Він дурний, як мого батька син, бля. Я тобі так скажу, нахуй. Замість того, щоб нирнути, ти, блядь, куцюбой. Так ти по стеклу ж не, ти ж... Пливи, протягай дна. Мостом пригни і пропливи. Ти один хуй мокрий. О, ну нафиг. Ще здач походу був. Погнали. Так жаркось. Вообще не жарко. О, чи є за кросовки? Кросовки. Ти що гониш? Ой, быстрее, Колян, быстрее. Давай ты женешь, вот будет Дерхаус там сырно за 20 рублей. Там такого шаурма, яичный дед. Где ты наша шаурма? Где ты наша шаурма? Шаурма. Где ты наша шаурма? Где ты наша шаурма? Шаурма, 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 шаурма. Смотри, как прекрасно сейчас. Бри, дай мне на руль. О, груша упала, так точно. О, тут груш, о, я хочу. Та груша, їдем, заребила тобі грушу. Я дожену. Давай лопату, давай лопату. Дядя, сейчас ебанет по дереву, идем. Ох, падает, ох, падает, падает. Бери, Вован. О, дай я кину палку. Где-то палка. Вкусно. Збить, але така. Може тобі налити шоколаду, просто в цей принесли. Я вже з'їв начинку, я не хочу пончик. Він не свіжий, серйозно, він твердий. Він вкусний. Коля, хоч? Іди на лавочку походи, хоч? Я тобі якась собака буду доїдати. Вилки, тішися? Чого так хліб кидаєш? Чого це ти мені нічого будеш кидати? Хоч, щоб я то всі через силу хліб без нічого. А від там немає ні вітамінів, ні протеїна, а тут є енергія, калорії. Тісто там вже. Блін, це тісто на пресі і все. День тут, короче, работать. Кондёра не надо. Вот это так жри, да? Да, ты что? Я думаю, может, у них, ну, просто, типа, выпить. За... Ты не снимай, мы. Не. В центре, короче. Не, зараз шаурму и не буду готовить, наверное.
точно написав, щоб як мені не було. Що, купили? Купили, бля. Нахуй, сильно, драни бичанина. Подошов, об'яснив пацанам, чутки. Кажу, ну ти красава, набив Ісус гей, блядь. Це вообще пиздец, чувак, это трэш. Я забыл рассказать, в маршрутці хуй за сраку, думав, тёлка лапнула. Обертаюся, хуяра нахуй, усатий років 40, мене за жопу нахуй, да? Блядь, отвечаю, блядь. Так сам, коли типу переповнено, я так типу сам делаю, я тёлочка. А оце їхала тёлка, типу мусарня, мусорская баба, типу с пушкой. Я реально понял, типу маршрутка так реально напхана, отвечаю, чувак. Ну, типу, оставалося вже отак. І вона мені просто вперлася, ну, типу, ну так вийшло, типу. Ну, іменно вперлася сюди. Я вже, блядь, там вже і так, і сяк, і вже думаю, блядь, аби тільки, ну, щоб, типу, не опозориться. Така тісніва була, поняв? Чи б не кончив, блядь. Фу, мама, ну, блядь.